Битва заступників. У США сьогодні дебатуватимуть кандидати у віце-президенти. Словесна баталія між республіканцем Майклом Пенсом та демократом Тімом Кейном буде єдиною за всю кампанію. Раніше посада віце-президента була швидше символічною, однак з кожним виборчим циклом її роль зростає. Прокоментувати майбутні дебати ми попросили оглядача Української служби «Голосу Америки» Зорислава Байдюка. Демократ Тім Кейн та республіканець Майк Пенс – спокійні, виважені, не заплямовані скандалами. Повна протилежність своїм кандидатам у президенти Гіларі Клінтон та Дональду Трампу. Атмосфера напружена, але я спокійний. Усе буде як треба. Трамп харизматичний, більший за життя, цікавий. Ну а поряд, ви бачите, я певним чином його балансую. Схоже, за цим принципом виборчі штаби і обирали їх, аби збалансувати імідж своїх лідерів. Вибір схвалюють як експерти, так і пересічні виборці. Тож очікується, що Пенс та Кейн багато говоритимуть про самих Трампа та Клінтон, вигороджуючи своїх босів в очах виборців. Очевидно, демократ говоритиме про несплату Трампом федеральних податків та його бізнес-оборудки, а республіканець вкотре підніме тему втрачених офіційних електронних листів Гіларі Клінтон. Історично дебати віцепрезидентів мало впливають на хід перегонів та симпатії виборців. Однак на цьому етапі вибори виглядають дуже щільними, і навіть невелика кількість голосів може вплинути на результати голосування. Спеціально для першого ЮА Зорислав Байдюк, «Голос Америки», Вашингтон.